Привет, любимые друзья, с вами чудесный канал. Ось, ты взяла уже и все расповела. Кто в эфире, навіщо... А, ні, ты не сказала, навіщо мы в эфире. Ну да. Говори. Зізнавайся, для чего мы з'явилися в эфире? Ой, да я даже не знаю. Ну як не знаєш, хіба ми не будемо сьогодні мультики дивитись? Ну, будем, наверное, учить что-нибудь или отгадывать, загадывать. Обов'язково, якщо ми не занадто сьогодні ліниві. Ми ж не ліниві? Совершенно. Зовсім. Ліниві. Навіть незважаючи на те, що літо і спека, ми все одно веселі, активні і готові вчитись, правда? Конечно. Амінко, ну от скажи мені, скільки разів ми з тобою вже зустрічались в студії чудесного каналу? Ой, даже не знаю. Раз 100, то і більше, ні. Раз не 100, раз 200, ні. Вы думали, что я скажу 200? Нет, не 200, а раз 300. Вы думали, что я скажу 300? Нет, 400. Дуже багато разів. Давай скажемо так, дуже багато разів. А я тебе жодного разу не запитала, в яку тварину ти би хотіла перевтілитись. Уяви собі, в тебе є така суперздібність стати будь-якою твариною на світі, якою тільки можна. Ух ти, я б хотіла стати конем. Чому? Нет, не конем, единорогом. Нет, не единорогом, лабрадором. Бо це твій улюблений песик. Тепер ти мене запитай, яким би ти хотіла стати, якою тваринкою? Ну, якою би ти животним хотіла стати? Я би хотіла стати... Ой, дякую, що запитала, Амінко. Я би хотіла стати комашкою. Наприклад, метеликом. Метелики ж класні? Ну, да. Тільки процес перетворення не дуже гарний, коли лялечка перетворюється в метелика. Ось це не дуже гарно, але все одно це ж природній процес. Так ось, скажи мені, що ти знаєш про метеликів? От уяви собі, що я метелик. Що ти про мене знаєш? Ну, то, що ви дуже красиві, то, що у вас дуже красиві крилля, то, що ви дуже маленькі, великі крилля. Ой, я вже говорила. Ну, ладно, не важно. Як багато компліментів, якщо уявити, що я метелик, то я щойно почула дуже багато компліментів. Друзі, ви можете нафантазувати собі так само, якою тваринкою хотіли би стати. Ну або все це було до того, щоб ви дізналися більше сьогодні про метеликів. А Мішка розповіла декілька фактів, а ось трохи більше знає Каріна. Привіт, малеча! А чи любите ви метеликів? Та хто ж їх не любить? Вони яскраві, різнокольорові, незвичайні. А чи знали ви, що метелики – це лускокрилі комахи? І називаються вони так, тому що на їхніх крилах є багато малесеньких лусочок. Саме вони під сонячними променями утворюють малюнок. Іноді можна сплутати лусочки з пилком і захотіти почесати крила комасі. А це робити ні в якому разі не можна. Крила метелика помнуться, і він не зможе літати і загине. Амінко, ти знаєш, хто серед собак найрозумніший? Не знаю, їх кілька. Лабрадор, бордер колі, колі, просто колі. Ну, овчарка німецька. Правильно? Слухай, ти сказала усі три місця, майже усі три місця найрозумніших собак. Ще серед них є пудель. До речі, це єдиний пес, на якого у людини немає алергії. Ось да? Він, крім того, що розумний, так, він ще й у нього немає ось тих алергенів. Ну, він якийсь некрасивий, якийсь странний, ну, але комусь... пуделістий. Але комусь подобається. Бувають же такі люди, яким подобається і пудель теж. Ну, буває, звісно. Слухай, ну давай тоді дивити сюжет про кого? Про пуделистого пса, чи про вівчарку, чи про найрозумнішу собаку? Про саме умну собаку. Правильно, про Колі. Колі – це струнка, граціозна собачка доволі великих розмірів. Ця тваринка має витягнуту мордочку і довгу шерсть. Хоча існують різновиди цієї породи з короткою шерстю. Колі завжди можна довіряти. Він настільки врівноважений і спокійний, що повністю позбавляє своїх господарів від будь-яких сюрпризів. Крім того, колі на рідкість доброзичливі з іншими тваринами. Цікаво й те, що спочатку головним призначенням цього цуцика була охорона овець від хижаків. А назву колі спершу мала шотландська порода овець. Обіцяла ти, Амінко, що ми сьогодні будемо ще й щось вивчати. Ну, да. Пропонуй. Бджіл.
бджіла, оса та бджілка, ось і вся лічілка. Ну, ти вигадала якусь нову тваринку. Бджіль, що це за комашка? Є джміль, оса та бджілка, ось і вся лічілка. Давай ще раз спробуй. Бджіль. Джміль. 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 Оса. Оса та бджмілка. Бджілка. Ось і вся лічілка. Дуже складна лічилка, ну просто неймовірно, але ви впораєтесь, і Аміна так само. Вона зараз буде тренуватись, а ви дивитесь мультик.